Люди похилого віку, люди, які обслуговують територіальний центр, одинаково перевірили, надаємо допомогу. Сьогодні день свято похилого віку і ветерана. Вам до вас прийшов привітати вас святом. З вашими поділитися своїми враженнями, ви йому скажете голові адміністрації, які у вас побажання є. І хочу він вас привітати. Василь Михайлович Савченко. Доброго дня вам всім, дорогі пенсіонери, дозвольте мені привітати вас із Міжнародним днем похилого віку. Ви знаєте, це свято започатковане десь початку заснування нашої держави. Я хотів вам побажати всім добра, щастя, злагоди. Я вважаю, що ви дуже щасливі люди, тому що ви досягли такого віку. Ми старалися вас підібрати, тому що у нас нараховує 16 254 пенсіонери. Не всі мають можливість участь прийняти в цьому заході. Ми взяли тих людей, яким понад 70 років. А сьогодні мені дуже приємно, що я теж таких маю. І я з цим вас свято дуже вас вітаю, тішуся, що ви такі є, тому що ваша заслуга, ваш досвід, ваш розум дуже багато зробив для того, щоб ми мали сьогодні незалежну, суверенну державу. Щоб тільки, як кажуть, Бог вам давав здоров'я, а ми з вами кожного року будемо зустрічатися, будемо вас вітати і будемо пити за ваше здоров'я по 20 грам шампанського. Я вам ще раз бажаю добра, щастя, злагоди, сімейного благополуччя і достатку. Всього найкращого зі святом вас, дорогі мої люди, поки ловили. Добрий день, наші почесні гості. Доброго дня, люди старшого покоління, досвідчені, мудрі, добрі. У цей святковий, щедро напоїний теплом осінній день ми зібралися в чудовому товаристві на свято долі, свято життя, щоб віддати свою шану і повагу людям, за спиною у яких великий віковий і життєвий шлях. Адже 1 жовтня весь світ відзначає Міжнародний день людей похилого віку. І саме сьогодні ми віддаємо шану тому поколінню, яке тут присутнє, і просимо у Небесного Покровителя і Пречистої Діви Марії для нас усіх благословення і здоров'я на довгі роки життя. Уяві, а голос чую з твоїх пісень.
цей. Ти колисала мене в колисці і пригортала мене до грудей. Не в одну нічку ти не доспала, я сон зганяла з твоїх очей. Не одну нічку ти не доспала, я сон зганяла з твоїх очей. Життя прожити, не поле перейти. У кожного своя доля. Виростають діти, залишають батьківську хату, а в ній стареньких батька й неньку, які щохвилини чекають звістку чи телефонний дзвінок від своїх кровинок. І не знають вони, і не можуть зрозуміти, яка святиня, батьківська любов, яка то мука, як лишають діти. Про свій життєвий шлях розповість нам Мацало Євгенія Йосифа. Коли була молода, мусила працювати, ніколи було з дітьми, дітям ні казки розказати, ні на прогулянку провести. Думала, як за роботою, не мала коли дітьми тішитися, то хоч онуками потішуся. Не довелось і внуками потішитись. Вони щулися, як пролетіли птахами роки, виросли мої кровиночки, та й розлетілися. Тепер так хочеться, хоч би вісточку від них отримати. Раніше з дідом двоє нульгували і виглядали. Часто разом сумували, пороз'їжджались. Наші діти поважні стали, машини покупляли, а про батьків стали забувати. Тому й розраджували одне одного, а коли чоловік помер, геть самотньо мені стало. З кожним роком все більше заростає стежина до моєї хати, де колись було так весело, так гамерно, де мов дзвіночки зеленчали голоси діточок. Дивлюсь на теперішню молодь, розлучаються, покидають дітей, не задумуються, ще прийдуть до старості, а вона не за горами. Промайнуло моє життя як мить, так і ваше промайне. Дай Боже, щоб ви не залишилися такими самотніми, як я. Розумію, що так, що такий час. Усі в роботі, в турботі. Але грошей завжди мало. Проблем завжди багато, а мама одна і не вічна. Щоб хоч якось вгамувати свій бід і розігнати свій смуток, почала писати вірші. От один я з них прочитала. Прийде час на долю прощатись з тобою. Чи не буде жалю мої милі за мною? Ой, жаль буде вмиїти сльозами. То чому ж ви, рідні, не спішите до мами? Згадай мене, рідна, в сінях на порозі. Я тебе згадаю у щирій тривозі. Згадай мене, доню, обідати сівши. Я тебе згадаю, не пивши, не ївши. Згадай мене, доню, хоч раз на годину. Я тебе згадаю кожної хвилини. Життя людини, як два кольори на вишиті. Червоний – то любов, а чорний – то журба. Пісня «Два кольори» у виконанні Листюка Євгена Михайловича. Я малим збирався на весні,
я нікого тебе додому, лише гордо до старого волна, і вижити моє життя, і вижити моє життя на дому. Найпрекрасніша дівича. Там долина, там лісок, є багато там квіток. Соловей пісні співає, Божу матінку вітає. І зозуленька кує, теж свій голос подає. І співають голубці, промінь сонця у річці. Дуже гарна там краса, ніде кращої нема, бо вибрала її сама Матір Божа дорога. Дочі не обходиться без проблем, не покоїть здоров'я, та з руками водночас приходить життєва мудрість. Це час, коли вже збудовано дім, посаджено не одне дерево, стали дорослими діти і радують онуки. Плин часу,
На мить зупинись. І ти, дідусю, посміхнись. Подякуй ти світу за те, що було, що є, що буде. Линчанку, на мить зупинись. Ти, бабусю, посміхнись. Подякуй ти світу за те, що було, що є, що буде. Життя йде своїм плином і приносить хвилини згадки про молоді літа. Пісня «Ой, на горі два дубки». Oh,
Дорогі наші, у цей чудовий день осінній, в атмосфері цій родині, ми вас вітаємо із святом і від душі хочемо бажати. Добро хай множиться і щастя, міцне здоров'я хай додасться, а радість лиш сповна вам буде. Відніметься хай сум і лихо, співає пісню, серце стиха, і доля в тім добром іде. Пісня «Зажурились галичанки». Приведеться до ладу, то є свого победу, дай то, дай.
на широкій ниві. Вміють люди сумувати, але вміють жартувати. Вірш сказала жінка чоловіку, читає Фарбота Дар'я Михайлівна. Сказала жінка чоловіку, ти знаєш, сьогодні наше свято. Яке? Та день похилого віку. І що це означає, каже чоловік? Хіба ми вже такі старі, що хилимося в бік? Та ні, жінка сміється. Та ми ще не старі, нам тільки так здається. Ні, не здається, каже чоловік. Я це на собі відчуваю, що наше свято нині, бо в мене вже горбок на спині. А жінка каже, а в мене паличка в руках, так і в похилих на руках. Ці вірші складені особисто нею. Так, так. А сама тут летять літа, як білі журавлі, дзвенять, як ті волошки в житті, та не зникає слід їх на землі, якщо для добрих справ були прожиті. До вашої уваги вірш у виконанні Кохановської Дар'ї Антонівни «Я жінка, я мати». Нехай мені доля готовила муки, не камінь на плечі, а вічний обвал. Я буду до щастя протягувати руки, я буду молитись на свій ідеал. Нехай моя доля знедолена плаче, карає і мучить нестерпним життям. Я все-таки сильна, я щось таке значу, я світ цей здивую красивим життям. Накотяться біди, повинна здолати, підкотиться туга, повинна мовчати. Не меркнуче світло, я жінка, я мати, запалена Богом яскрава свіча. І хто мене кине, покинутим буде, хто мене осудить, осудиться сам. Земна і небесна, такою я буду, такою зостанусь грядущим вікам. Сьогодні в цей день святковий ми вам, шановні, хочемо щиро сказати, що ваші роки і руки кожну мить свою любов і працю віддавали землі і людям. Тож від них прийміть все найдорожче, все, чого не мали. Земний уклін всім ваш, всім вам і наше музичне вітання. Пісня «Роки минають». Я
дідусів, про їхні долі, про прожиті роки. Але скільки б не співати, а кінчати час. Ага, добре. Добре, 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 добре.